ринок був пустий. Деякі виробники взагалі припинили своє існування. Один такий нюанс, він потім може обрушити ринок і обрушити все. Втративши імідж, довіру споживача, втрачається все. Якщо хтось не доплачує податків, то це рано чи пізно вилізе, і вилізе величезними наслідками. Під обґрунтування грошей в світі отак от. Їх кури не клюють, воїни воюють за тил. Тут треба працювати і віддавати, заробляти, і платити податки і віддавати все для того, щоб фронт міг функціонувати нормально. Мої вітання усім глядачам 12-го каналу. Як бачите, в період війни ми продовжуємо розповідати вам про історії успіху, говорити про бізнес, ну і зрештою про те, що сьогодні потрібно кожному із вас, якщо раптом ви десь на межі такого ж, знаєте, зависання і хотіли би почути цікаві ідеї, як розвивати свій бізнес. Насправді, у цій студії людина, до якої я дуже багато шукала інформації, аби вам її передати і розповісти, людина, яка від 1994 року розвивала свій бізнес успішний на Волині і зуміла його дуже непогано продати. Я впевнена, що ви зараз дізнаєтеся, про кого ми говоримо. Отож, у цій студії Олександр Свирида. Нині він як економічний експерт, також екс-депутат Верховної Ради третього скликання і як той, хто буде сьогодні радити людям, що робити в умовах війни. Мої вітання вам, пане. Вітаю. Ви знаєте, не дарма сказала, що ви від 94-го року фактично збудували свій бізнес на старті такого будівництва України. Зараз Україна відновлюється і буде себе відбудовувати, тому трішки будемо заходити в історію. Ось той період, наскільки він був непростий, наскільки він зараз, можливо, подібний до того, що переживають українці нині. Це в 90-ті. Хто жив в 90-ті, а мені було тоді 6 років, цей період, той пригадує і непросте дитинство, і, ну і, напевно, непрості умови будівництва бізнесу. Ну, це голосно сказано, що я один. Насправді, нас була група акціонерів, які займалися створенням даного бізнесу. Причому це була міжнародна група, тобто це було україно-польське підприємство, тому що акціонери були і з польського боку, і з українського боку. Тоді було значно легше це робити, я б сказав, на порядок або на два. Чому? Тому що був неструктурований ринок. Ринок був пустий. Ви пам'ятаєте, занепад після Радянського Союзу, розрив оцих всіх зв'язків економічних, виробництво... Пусті полиці, да, торгівля на базарі. Тому той, хто починав і робив це системно і правильно, той досягав успіху. І тому, власне кажучи, ми просто банально скопіювали, поляки привезли досвід Польщі, як це в них в Польщі. Вони вже це пройшли, умовно кажучи. Цей період від такого примітивного виробництва до його вдосконалення, до його автоматизації, модернізації. І от, власне кажучи, вони принесли ідею робити... Спочатку газовану воду ми ще робили, крім того. Але це був достатньо такий, ну, як недовгий період часу, буквально років 2-3. А потім сконцентрувалися на виробництві там томатних продуктів, майонезів і супутніх продуктів з ними. І все. Ви знаєте, назва цього бізнесу прийшла від того, що топонім назви Торчин, правильно? Якраз увійшов і в назву вашого продукту, Торчин продукт, правильно? Ніхто назву іншу не вигадував. Так, тому що коли ми шукали виробничу площадку і приїхали на Луцький завод протоварів, то директор сказав, та нема проблем, там в Торчині в мене стоїть цех, бо в нас тут я не буду тут з вами тут займатися. Матися в Торчині стоїть, просто це простоє, будь ласка, беріть його в оренду і все. І, власне кажучи, ми там був старт, був цех печива, ми обладнання сунули в сторону, і змонтували лінії на проходах фактично, і почали працювати, а постільки ринок пустий, і ми були перші, власне кажучи. То першому, з одного боку, важче, бо нам треба турувати дорогу, а з другого боку, найлегше, бо ринок пустий. Що не зробиш, віддаєш торгівлю, воно все продається, тим більше українські продукти і таке інше. Тому ми достатньо легко завоювали ринок, а такий ключовий такий скачок в нас відбувся в 98-му році, якщо ви пам'ятаєте, була перша криза, коли долар був по 2, а потім скочив, став 4. І от тоді дуже багато бізнесу програло, цей період був страшного падіння. І от багато хто зупинився. Ми навпаки, в той період, буквально 3-4 місяців, ми наростили обсяги виробництва 5-6 разів. При тому, що ми несли колосальні курсові збитки, тому що ми основну сировину тару упаковку возили з Заходу, з Німеччини, з Польщі і таке інше. Долар був постійний, і ми, ну, умовно кажучи, мали платити по 2 гривні, а треба було віддавати по 4 гривні, тобто в 2 рази більше. Але тим не менше, тільки за рахунок того, що ми наростили, підняли, відповідно, вирівняли ціни до рівня ринкових, саме із-за того ми не програли, наростивши тоді, ми тоді за три місяці ми зробили скачкоподібний ривок в кількості того, що ми робимо, відповідно, це потягнуло за собою подальшу модернізацію, купівлю більш потужного обладнання. Це з одного боку, з іншого боку, ми вперше примінили в Україні
Бо тоді ще так звана тара упаковка, цей стоячий пакет, дойпак так званий, так він не був поширений. Він був поширений на там якусь хімію, пральні засоби, таке інше. А ми туди почали робити, власне кажучи, поставили вимогу, нам зробили відповідну плівку з відповідним захистом. Ми почали туди пакувати харчові продукти. Тобто, фактично, перший майонез вийшов в 98-му році в такому вже пластиковому пакеті, так, де ми розрізаємо ось цей носик. Ви сказали про покриття вашої продукції, так як були першими, які могли зайти фактично в величезному валовому обсязі на ринок України. Скільки це приблизно? 50-60% покривали своєю продукцією попит для українського ринку тоді? Чи менше? На той момент це було приблизно відсотків близько 40, 35-40% ми покривали. Чому? Тому що коли потім в 2002 році нас бізнес відкупила компанія дуже відома. Така, відома компанія Nestle, то вони наростили обсяг десь до 50%. За рахунок того, що вони по-серйозному влили гроші в так званий маркетинг, ми тих технологій навіть торгових не знали, що треба заходити в супермаркети, треба платити за полиці. А вони відразу почали платити гроші супермаркетам для того, щоб їхні полиці становили, допустимо, є там 10 метрів полиць чи 5 під майонези. 51% полиць відводиться для безпосередньо цієї торгової марки. А нині ці правила працюють досі, от по цей період, як ви думаєте? Думаю, що так. Думаю, кожному супермаркеті. Думаю, вони трошки порушилися у зв'язку із війною, тому що деякі виробники взагалі припинили своє існування. Які на сході знаходилися, чи зараз в окупації, їх взагалі тої продукції немає. Тому це правило частково, деякі продукти повипадали тимчасово, потім інші виробники підхопили, мовно кажучи, ту лінійку харчову. От. Але воно в цілому працює. Це правило коштує грошей, умовно кажучи. Хто був вашими конкурентами в той період? От в той період на території старту? Не було конкурентів. Потім вже почали конкурувати, там Чумак почав конкурувати, Щедро почали конкурувати. Але це період, я розказую про речі, які були 20 років тому. Бо з 2002 року я до того бізнесу не маю жодного відношення, так само, як і мої партнери. Але ви знаєте, коли ми говоримо про створення цього бізнесу, багато хто вам розповідає про те, що ви один із тих, хто створив цей бізнес, розвинув і зміг вигідно продати. Взагалі, усі експерти говорять, для того, щоб вдало продати бізнес, потрібно думати, як його створити вже від початку. Успішним. Ви думали, що ви його продасте в 94-му році, зайшовши на базу заводу продтоварів? От тоді, в цей період? Ні, тоді ми про це не думали. Ця думка прийшла вже до того, як ми підійшли до певного рівня розвитку, де треба було влити значні фінанси. В першу чергу в так звані торгові технології, в маркетинг, в просування продукції, завоювання полиць. Бо фактично, щоб треба розуміти, що виробник продає продукцію два рази. Він зобов'язаний вкладатися, тратити фінанси в двократний продаж. Перший покупець у нього є магазин, чи супермаркет, чи там магазинчик, чи торгове місце на базарі, де так званий оптовик в нього купує. Да? Щоб для того, щоб поставити продукцію на полицю. Це перша продажа. А друга продажа має прийти людина, кінцевий споживач, і купити вже... Індивідуально собі одну пачку вдома. Тобто, розумієте, перший покупець – це магазин, другий покупець – це споживач, громадянин. І треба з магазином – це одні взаємовідносини, одні договори, одні витрати. А оце, що ми бачимо по телебаченню, реклама – це вже спонукання покупця чи там висвітлення переваг того чи іншого продукту для того, щоб вже людина купила. Серед там 5 однакових продуктів, щоб взяла саме той, тому що там є якась перевага в тому продукті. Я тут про продукт кажу взагалі. Це може бути пральний порошок, це може бути там кетчуп, це може бути пиво чи будь-які інші, чи таблетки, одинакові, мовно кажучи, щоб саме спонукати людину взяти той чи інший вид продукту. Я повертаюся на старт 94-го. Скільком людям вдалося дати роботу в цей період? Наскільки розширили свій майданчик уже далі, щоб люди могли в звичайному селі Волинської області в Торчині приїздити на роботу? На момент продажі було 300 чоловік. А на старті? Вони зараз і тримаються. На старті перше, що нам треба було людей, приблизно це було чоловік 50, тому що дві зміни відразу організовували, плюс помаленьку ремонтну службу, треба було енергетика, механіка, бо обладнання треба обслуговувати, ремонтувати і таке інше. І потрошки, потім пішли вже фахівці з точки зору продаж, менеджери відповідні, які там покривали відповідні території. Технології 100%. Технології це з самого початку були. Технологи, лабораторія, тому що очевидно, що випускати продукцію
без лабораторії харчову неможливо, тому що ти маєш робити два рази дослідження. Перший раз досліджувати маєш сировину. Ти одержуєш цукор там, чи сіль, чи будь-яку іншу томатну пасту, будь-яку іншу чи олію. Ти маєш її з точки зору мікробіології дослідити, чи там все добре, чи періодично досліджувати, по крайній мірі. І зробивши свою продукцію, також маєш дослідити, щоб там все було гаразд з точки зору безпеки харчової. А це дуже відповідальне питання, тому що кожен, хто за це відповідає, він дуже до того так відноситься, бо це його реноме. Це один такий нюанс, він потім може обрушити ринок і обрушити все. Тому... Ви знаєте, до речі, от з приводу якості продуктів, усі ми знаємо, що коли ми купуємо той же самий майонез чи томатну пасту, ми там дивимося, яким стандартам вона відповідає, і які міжнародні сертифікати якості є в той чи іншої продукції. Інакше вона на ринок не вийде. Часто дивимося на ДСТО, так званий, шукаємо циферки, які можуть відповідати цьому продукту. Ось, до речі, беручи сировину, як ви перевіряли її на ГМО і на все інше, щоб отримати сертифікати якості? От цей такий, знаєте, завісу привідкрити. Як це робиться? Ну, дивіться, з точки зору ГМО, то практично там 99% ті, хто пишуть продукція без ГМО, вони пишуть це документарно. Не лабораторно, документарно. Ну, умовно кажучи, коли... Сіль без ГМО, пригадуєте, да, коли він купує цукор у постачальника цукру, то він не може провести, в нього немає обладнання, що там немає ГМО. Тому він вірить на слово продавцю цукру, який пише в документі. У мене сертифікат, що цукор без ГМО. Тобто всі виробники, вони документарно пишуть, що без ГМО, але це не лабораторно, бо лабораторні дослідження, це дорогезне обладнання, яке коштує десятки мільйонів доларів для того, щоб це робити. Тому це таке умовне, так само, без ГМО, бо насправді кожен виробник, він не може кожен компонент продукту, вхідної сировини перевірити, він не має такої можливості. Тому це так в Україні так побудовано. Але якби склалася з часом вже така система, що є довірені постачальники сировини. Більше того, довірені постачальники сировини так само, як і кожен виробник старається пройти сертифікацію. Там спочатку це було ISO, потім там HASC, якщо це ми говоримо за харчові продукти, система сертифікації. Це достатньо така жорстка система. Це не просто одержати такий сертифікат. Тому що це українці роблять чи за кордоном? Може, закордонні лабораторії. Це не тільки сировина. Це все. Це треба показати наявність. От якщо хтось там пише, що щось там, наприклад, хтось пише, то він має мати відповідні лабораторні можливості це показати, що він це може дослідити. Це все перевіряється. Як сировина поступає? Звідки береться? Звідки береться вода? Які операції очистки води відбуваються? Яке обладнання? Яке лабораторні можливості? Як персонал працює? Як він перевіряється? І в кінці кінців, це повна, так скажемо, сертифікація будь-якого технологічного процесу на виробництві. Це дуже складна процедура, це її достатньо тяжко пройти. Це не українці це роблять. Це роблять, як правило, це швейцарські лабораторії, скажімо так, які приходять, причому це не разова акція. Вони приїжджають 3-4 рази. І 3-4 рази, бо один раз можна вимити все, щоб все було блистіло. Всі працівники були здорові, правильно? Здоров'я – це інше питання. Все мусить бути і обладнання яке, як відбувається сама технологічна... Є дуже багато нюансів. Наприклад, якщо підприємство варить соус, то коли воно качає по трубопроводах, то навіть згин в 90% труби не допускається. Чому? Тому що коли качається соус і струя б'є сюди, то зерно соусу розбивається. Воно має бути зовсім інше, під іншим кутом труба завертатися. Повертати плавно, так, щоб не втрачати молекулярної структури. Так, тому що під і вони це проходять і кажуть, а тут ми вас не сертифікуємо, тут у вас неправильний кут, у вас структура самого соусу, от вона ніби така, а потім він вас зрідне, умовно кажучи, чи ще щось там таке. Тобто це достатньо, це я взяв один якийсь такий приклад, щоб мені... Ви проходили ось таку дотошну, словом, сертифікацію. А як же? Чи були такі все-таки моменти, коли от щось не догледіли? На той момент у нас була система ISO, бо це, якщо ми говоримо, бо я вже, маючи відношення, в тому числі тепер, до іншого харчового виробництва, то я вже це переношу. І воно ж повторюється все. Да, воно ж... стандарти є далі. Так, воно в значній мірі повторюється, і стандарти є далі, тому... Тобто проходили завжди? Продукція завжди відповідала цим вимогам? Так.
Дивіться, так. От ви знаєте, якраз от про якість цієї продукції, окрім того, що люди можуть прочитати, що би ви ще порадили, на що треба увагу звертати? Бо ви сказали, так, не можна всьому довіряти, що пишуть. Одразу така практична порада від вас, адже ви такий, знаєте, магнат виробництва продукції, яка покривала левову частку ринку України. Називайте мені експерт, бо я... Добре, добре. Повернуся до поради. Порада проста. Не треба шукати чорного кота в темній кімнаті, особливо, якщо його там нема. Тобто треба довіряти виробнику і те, що він пише, все ж таки. Тому що кожен виробник не заінтересований обманути споживача. Обманути можна один раз. І він потім до нього не йде. Якщо є проблема у виробника, може якась випадковість бути на виробництві, ну все може бути, так? То він в першу чергу заінтересований, щоб це не пішло певним чином, ну, згладити ці ліквідувати наслідки цього, так? Цієї проблеми, яка в нього виникає. І, бо в противному разі ми будемо жити, от голова постійно буде от там, бо не довіряю, щось не так, щось не так. В цілому, я завжди кажу, що отам там, де пишуть ГМО, то я завжди привожу такий приклад. Цукор – харчовий продукт, кажуть, харчовий, а сіль – харчовий, харчовий. З'їсти 2 кілограми цукру або 0,5 кілограма солі. Кажуть, та ви що? Я кажу, правильно. При тому, що це харчові продукти, до яких взагалі немає нічого, але кожен продукт має так званий ГДК. Гранично допустима концентрація. Не треба боятись ні ГМО, не треба боятись нічого іншого. Якщо продукт споживається в певній долі, Трошки чогось їв. Можна і салом отруватися, з'їсти 2 кілограми сала, любителю, мовно кажучи, чи кислою капустою, чи молока випити там 5 літрів і лягти, мовно кажучи, з незварінням шлунку. Тобто все треба споживати, ну, мовно кажучи, в нормальних, розумних дозах і, відповідно, довіряти виробнику, який там пише, тому що ці виробники вже, вони певним чином, бачите, ринок відсіяв, ну, слабких, ті, які не мають фінансових ресурсів. Ті, хто зараз на ринку, вони всі мають лабораторії, вони всі конкурують між собою, вони дивляться один за одним, щоб не було, і реагують на які-небудь ситуації. Щось написали в мережі про когось, то вже конкурент починається тиражувати, що в нього щось там не так. Така конкурентна боротьба. А той бігом старається ліквідувати і ту новину, і ту проблему, яка була. Ну, я допускаю, що... Щоб залишитися на ринку. Щоб бути на ринку, мати своїх ось тих два покупця. Продаж оптового і потім постійно. І саме головне, щоб не зіпсувати власний імідж. Ну, ви знаєте, там, що щось там не це, а імідж все, так? Тому що втративши імідж, довіру споживача, втрачається все. Бо... Як вам вдавалося зберегти імідж? Ну, погодьтеся, якщо говорити навіть, повернуся до історії, про яку ви не хочете зараз говорити, що ви все ж таки створювали цей продукт, торшин продукт, імідж не втратився за весь період навіть нинішнього, вже нового історичного періоду цієї фірми. Він не був втрачений за весь, знаєте, період. Це як... Чи були прогалини? Це як професор Преображенський, да, який казав, порядок він не в тому, що хтось щось робить. Порядок, він починається з голови. Тобто, якщо настроєний вести себе коректно, правильно, законно, справедливо по відношенню до клієнта, до споживача, все буде добре. Але тільки в тебе в голові обманути, схитрувати, щось не так зробити, і це відразу воно рано чи пізно вилізе на поверхню. Так само, як несплата податків. Скільки б шнурочку не витися, якщо хтось не доплачує податків, то це рано чи пізно вилізе і вилізе величезними наслідками. Тому треба все робити правильно і законно. І не мати проблеми, ну, ні з чим. Як таке золоте правило чиновника. Якщо не знаєш, як зробити, зроби по закону. Так само тут. Якщо ти не знаєш, як зробити, не треба хитрувати, не треба щось придумувати. Зроби так, як має бути. Воно в кінці кінців тобі, навіть якщо ти зараз понесеш якісь витрати, в кінці кінців воно тобі віддячить в перспективі. Тому що ти не втратиш лиця, ти не втратиш і те, що називається іміджу. Ну і правильно, ти будеш мати хороші стосунки з тими контролюючими органами, які забезпечують діяльність бізнесу. Ну, питання не в контролюючих органах. Навіть той ж самий податковий. Не в контролюючих органах. Справа в тому, що бізнес кожного, роздрібний бізнес, я маю на увазі, так? Це залежить від споживача. Купить він чи не купить. Заплатить споживач, голосує ногами і грішми. Грішми ногами. Візьме і заплатить чи не візьме і заплатить. Є потреба в продукті і довіри до продукту чи нема. Це стосується, я кажу, в загальному. Починаючи там від хліба, молока і будь-якого іншого продукту, де людина робить вибір, купити те чи інше. Купити чи не купити. Я не кажу тут за монополію, тому що очевидно, що якщо купується газ, то це монопольна річ на сьогоднішній день, і тут у нас немає права, поки що у нас немає права вибору. На Заході є, у нас нема.
Ну, але ну, це питання часу, щоб там теж, теж виникли питання конкурентності, мається на увазі на цьому ринку. Там газу чи електроенергії, чи бензину, там, чи ще щось таке. Хоча по бензину у нас є конкуренція, багато різних виробників, можна, ну, не виробників, продавців. Так? Продавці, хоча виробник нині європейський, звідки нині заводять цей бензин. Так, так, так. Ну, але тим не менше є можливість вибору. Ви знаєте, я таки повертаюся ще до вашої предісторії. Ви за освітою фактично маєте інженерний такий напрямок. Правильно ж я не помиляюся, інженер? У мене дві освіти. Перша інженер, точно. Перша інженер-технолог машинобудування, а друга економіст. А, то я до того. Що ближче? Бо все ж таки, коли ви говорите в своїй професії, в своїй діяльності, більше робота з цифрами. Чи все ж таки... Економіст. Більше... Економіст. Економіст, так. Тому що я за основною спеціальності працював один рік, а навчаючись в інституті, тоді, тепер це вже університет технічний, викладачі всі казали таким чином. Якщо інженер 4 роки не працює з основною спеціальністю, він вже не інженер, він вже декваліфікований. Тобто людина, яка зробила розрив 4 роки, він уже не дожене того, що було, бо це треба постійно бути в темі, постійно бути в рамках, то як лікар. Припинив практику, і через 4 роки він уже такий, ну, вже лікар-адміністратор може бути, а вже операції, вже йому, ну, бо це постійний, так, те саме стосується інженера в даній ситуації. Тому цифри залишились основним і по цей день. Так, так. Ну економіка – це така наука, вона не тільки цифри, не тільки математика. Економіка, я б навіть не сказав, чого там більше, бо це ще психологія. Ну, ви знаєте, президент щось не так сказав, і курс валюти обвалився або виріс, або курс цінних, або цінні папери, курс цінних паперів впав чи виріс. Ну, і це дуже сильно пов'язано. Ну, от війна в Україні, так? У нас було, ну, як мінімум, місяць, коли вся країна очікувала. Завершення, я вам так скажу, завершення війни очікувала. Такого, знаєте, ну, не завершення війни, очікувала, що буде. І що буде? Що буде? Всі сиділи по домах, всі припинили діяльність, підприємства припинили, домогосподарства зажалися в фінансах, сиділи, очікували, що буде. Тому що всі були, ну, то ж не жарт, за кілька днів виїхало 7 мільйонів. Ну, чи там кілька тижнів мається нова, 7 мільйонів людей виїхало, да, потім вернулося в значній мірі назад. Але ж виїхали, тому що, ну, це діяльність психології. І на сьогоднішній день ми також, допустимо, інвестиційна діяльність, це теж психологія. Інвестор вірить чи не вірить, що він окупить, чи там є нормальне законодавство, чи будуть його інвестиції захищені, чи ні. Тому те саме те, що проходить покупець магазин. Питання психології, що візьму, те чи те? Те подобається, те не подобається. Це питання психології. В значній мірі економіка – це психологія. Тому це дуже така тонка матерія. І тут треба, ну, дуже тонко треба, особливо керівництву держави, ну, починаючи від президента, кінчаючи будь-яким чиновником, який на якійсь темі сидить, дуже тонко треба відчувати і говорити, і щось висловлювати. Бо можна, це, як кажуть, середня температура. Цілі галузі можна покласти. Це як середня температура в палаті, знаєте, відчувати ось ту напругу, яка вона нині, висока чи дуже низька. Я повертаюся до 98-го плюс-мінус. З 99-го року, в цей період десь тісно вас закидає, крім бізнесу, в політику. Як ви це поєднували? Тобто, як воно взагалі? Чи поєднується одне з іншим? Тому що економіка економікою, але потім ви фактично жили і політичним життям. І це я не виборами поєднував. І всім. Я не поєднував. Воно йшло паралельно? Ні. Я не поєднував. Я став політиком. Я займався винятково Верховною. Я лишився виключно акціонером без операційної діяльності. Ну, так як це традиційно воно відбувається, тим більше це бізнес такий. На завод не їздили все. А політичний не їздить. Ну, бачите, якщо я раніше виконував певні операційні функції, ну, як операційні, підписував договори, фінансові документи, все інше, то все. З тих пір, як я попав в Верховну Раду, все. Це мені було, по-перше, по закону було заборонено робити. Підприємницьку діяльність займатися. Так, а по-друге, в цьому не було потреби, тому що в мене були колеги, які це підхопили, стали, ну, як це, я буду когось там, мовно кажучи, навіть якби, ну, в незаконний спосіб, так я це назву, щось там починати робити. Ні, в мене такого навіть в голові не було. Мене, ну, так як я вам казав, відразу початковий настрій. Якщо ти правильно все робиш, то ти не маєш проблеми ні з законом, ні з чим ніколи. А якщо починаєш якимось чином, то потім воно все одно тебе дістане в тій чи іншій мірі десь, тому що рано чи пізно це відбудеться. Що переважає?
заважало? Чи настільки політика змогла вас захопити, що не хотілося повернутися до цеху і подивитися, як там щось працює? Настільки, от все ж таки, під куполом було цікавіше? Ні, ну новий вид діяльності мене, я очевидно, що втягнув. Ну, в цьому треба було приділяти значну частину, ну, весь час треба було цьому приділяти. Це не тільки там робота у Верховній Раді, це робота в комітетах, це вивчення, це абсолютно нова тематика, нова проблематика, умовно кажучи. Тим більше я пішов в бюджетний комітет. Ну, певним чином це було... Це найважчий комітет зі всіх, з ким я спілкуюся. Бюджетний – один з найважчих, не погодьтеся. Ну, один з найважчих, так. Один з найважчих комітетів, бо ну, треба мати відповідь. Я тоді ж пішов, знаючи рівень мікроекономіки. А бюджетний комітет – це рівень макроекономіки. Це фінанси держави. Воно очевидно, що легше, знаючи мікроекономіку, легше освоїти макроекономіку. Але в цілому, ну, якби після того, як відбулися вибори 2002 року, ну, я зайняв, як я жартую, почесно, друге місце, так? І мені сатисфакцію треба було якусь. Я ж, ну, як це ж програв? І вирішив, що ні, я такий... І я добився того, що я попав в Міністерство фінансів на посаду, там, тоді називалося... Це був фактично заступник міністра, а в документах воно називалося заступник державного секретаря Міністерства фінансів. Погодьтеся, від діяльності уряду і саме від прем'єр-міністра залежить дуже багато. Знаєте, от навіть як ми пригадуємо період Маргарет Тетчер, так усі говорили, що це було майже таке глобальне перезавантаження. Цього перезавантаження чекає Україна. І ось цей момент або порівнюємо, або не порівнюємо тоді роботу Міністерства фінансів із нинішньою, але чого нині не вистачає в роботі уряду? Офіс президента каже про те, що не вистачає, знаєте, такої пожвавленості, можливо, якихось дій на ось тому такому великому ринку економіки, в якому мали би бути сьогодні всі задіяні. Ну, бачите, я так скажу, що це все виходить, це все, ці всі недоліки від недоліків в загальному державної влади в Україні. Я це назву одним терміном. Зараз трошки ситуація міняється. Не вистачає солідності. Державна влада, яка була вибрана, сформована, це було таке хлоп'ятство. Ну, таке, непрофесійна, непрофесійність така була. Тож казали, що непрофесійно... Було дуже такий період, пам'ятаєте? Аж до війни, так. Фактично, ці коливання. Бо цьому треба насправді, ну, треба мати хоч елементарний досвід. А просто з діяльності, яка... І, причому це не тільки там перша особа, а й вся команда, яка прийшла, вони до того не мали відношення. Поки вони навчаться, проходить час. І оце називається питання солідності. Питання солідності, ну, я це так в загальному це обізвав. Тому що ми навіть бачимо от по ситуації, яка в нас є з точки зору економічної політики, яка відбувається. Десь приблизно в кінці березня прийшло розуміння, що сидіти по домах – це шкідливо, треба негайно запускати економіку. Бо доходів нема, бо людям треба за щось їсти. Але саме головне, то війна і наші воїни воюють і гинуть не за фронт, а за тил. Бо в тилу знаходяться сім'ї, діти, і фронт жодного дня не проживе без тилу. Без харчування, без забезпечення, без одягу, без боєприпасів, без транспорту, без всього іншого. Ну, власне кажучи, воїни воюють за тил, за те, щоб нормальне було життя тут. І, відповідно, тут треба працювати і віддавати, заробляти, і платити податки і віддавати все для того, щоб фронт міг функціонувати нормально. І волонтерити плюс, правда? Ну, волонтерство – це інше. Це вже, так скажемо, ну, якби така... Так. І тому питання економіки. І питання економіки мало стати глобально в кінці березня. Треба було розуміти, що життєзабезпечення, ті напрямки, ті галузі, які займаються життєзабезпеченням, вони і так будуть працювати. Енергетика, там, медицина, в якійсь мірі дистанційне навчання для школи і таке інше сільське, воно буде працювати. Але в частині те, що називається інвестицій, те, що впливає на ВВП і на зайнятість населення, буде величезний провал. Це треба було розуміти, тому що очевидно, що в такій ситуації не інвестується. А це питання було ключове. Передбачити, що саме оцю прогалину жоден приватний інвестор не заповнить. Це могла заповнити тільки держава. Відповідно, коли велися переговори із західними різноманітними фінансовими інституціями, а це була складна ситуація по одній простій причині. Не самі складні переговори, а тому, що війна почалася в невдячний для України з точки зору фінансів, я маю на увазі, період, коли тільки початок бюджетного року. Їм важко, західним нашим партнерам, важко робити, коли в них не прописані бюджети. В них там Україна не записана.
Вони повинні звідкись шукати, щоб познімати звідкись, і відповідно, якби ми були членами Європейського Союзу, було простіше, бо тоді б там є цілі програми, вони могли б їх просто перескерувати на Україну, собі там в якійсь мірі, в меншій мірі, дати нам якісь фінанси на економіку, в тому числі, в першу чергу, на економіку. А так вийшло, що наш уряд, наші почали просити гроші тільки на війну. А цього було явно недостатньо. Гроші на війну – це частково, гроші на економіку, в них в голові було тільки відновлення. Та не відновлення, очевидно, що відновлювати, відбудовувати в зоні бойових дій можна тільки по закінченні війни. Але в нас є величезна територія, де нема активних бойових дій. І де якраз інвестиції повинні були підтримати в значній мірі економіку людей і все інше. Що я маю на увазі? Західна Україна, Центральна Україна, дорожнє будівництво. От тоді треба було нам оголосити не в 2000, там, коли велике будівництво, будувати дороги, щоб танки могли доїхати, умовно кажучи. А саме в квітні-травні, провівши переговори, залучивши фінанси у вигляді чи кредитів, чи грантів, на любих умовах, очевидно, ті розуміють, яка в нас ситуація, треба було до 5 мільярдів, які нам не вистачає в бюджеті, на війну, так звані 5 мільярдів, так, і частково на соціальну. Ну, це в основному на війну, оплата Збройним силам, тому що в рази виросли витрати на люди, що на фронті, на передовій одержують в рази більше. І це правильно, абсолютно правильно. Вони ще мало одержують, але хоча б стільки одержують. Плюс озброєння, плюс логістика, це транспорт, треба ж привезти, то ж не просто. Харчування військовослужбовців і так далі, тому поїхали. І так далі, тому подібне. І тому не тільки на війну, а треба було просити гроші на економіку. А що саме тут у нас робити в Західній Центральній Україні? А в тому числі те, що дасть віддачу і зараз, і в майбутньому. До речі, якраз питання термомодернізації, те, що можна назвати будинків. У нас 95% житлового фонду не термомодернізовані. А це, в свою чергу, дасть економію газу майбутню. Да, воно не буде за рік можна окупити, але років 4-5, можливо, 10 окупляться ці витрати. Але в даній ситуації мова йде про що? 5 мільярдів нам не вистачає на війну. Просіть ще 5 мільярдів, 10 мільярдів, для того, щоб працювала економіка, щоб дати гроші на... Щоб всі будівельники, які... Щоб був дефіцит будівельників. У нас на сьогоднішній день мільйони людей, особливо чоловіків, тиняються, ну, як, або випадкові заробітки, або не мають роботи, або на дачу поїхав там це. От. Навпаки, будівельна сфера мала мати недостачу трудових ресурсів. Так треба було це організувати. Чому? Якби ви ще взяли 5 мільярдів, це насправді не 5, а 4. Чому? Тому що мільярд, як мінімум, це податками вернулося б назад. Ну, якщо ми беремо ВВП держави, то приблизно там бюджет держави, ну, тобто те, що видатки йдуть, да, це складає там 1/5 від ВВП. Оце ВВП, яка зробила будівельна сфера, це вже було б не 5, а 4. Ну, з точки зору позик. Плюс якийсь ефект, ну, якби синергії, там, якимось там суміжним, розкачка інших суміжних галузей, і виробництво будматеріалів, яке також стоїть в основному, тому що немає споживання тих самих будматеріалів. Це і дорожнє будівництво, в тому числі на Західній Україні. Взяли б кілька областей і зробили б ідеальні дороги. Закарпатська, не знаю, там, Франківська, Гірські. Там же ж, ну, в Чернівецькій взагалі нічого не прилітало по Чернівецькій. Давай, треба було туди відтягнути всіх будівельників, всіх абсолютно, які є. І в тому частково, можливо, Волинь, ну, частково, я кажу, бо в більшій мірі там, де, ну, там де це. І це треба було в кінці березня сформувати таку доктрину, що нам треба гроші не тільки на війну і на економіку. І з цим піти, з протягнутою рукою, я тут нічого не можу сказати, тому що Україна, воююча держава, в нас нема де взяти цих грошей. В нас економіка їх не згенерує, в нас 50% падіння, умовно кажучи. Внаслідок того, що частково, ну, зрозуміло чого, частково зруйновано, частково... Металургійний бізнес. Частково в зоні бойових дій, а частково тому, що всередині не працює. Будівництво не працює. Це те, що я називаю інвестиційний процес. А будівництво – це ж не тільки. Один будівельник дає роботу ще від 7 там, до 12 людей. Тому що він будує, той натяжні стелі робить, той меблі робить, той сантехніку якусь там робить, той ще щось робить. Ну, умовно кажучи, розумієте, да, плюс виробництво будматеріалів для роботи будівельника треба. Тобто один будівельник підтягує ще за собою купу суміжників. Тому... Ви знаєте, я надіюся, що цей ефір подивляться хтось із представників уряду нашого. Хто має йти з цією ідеєю? Все ж таки, це має йти прем'єр-міністр чи Міністерство фінансів? Прем'єр-міністр номер один.
віце-прем'єр з економіки номер 2 і міністр фінансів номер 3. Вони повинні по всьому світу так само, як так само, хай беруть приклад з Міністерства оборони, де всі займаються, ну там крім того, що й президент займається, так? Пошуком зброї. Але вони повинні не сидіти в Києві, вони повинні не вилазити зі світу. І причому йти на різноманітні компроміси. Підіть до Польщі, попросіть в поляків 5 чи 10 мільярдів під те, що поляки насправді ну частково нам дадуть свої будматеріали для своєї промисловості. Ну якісь утеплювачі там дадуть, якісь будівельні суми чи ще щось таке зі своєї промисловості. Тим їх підкупіть, умовно кажучи. 5 мільярдів позичили, мільярд польського чогось купимо у вас. І можна домовитися, можна шукати якісь компроміси. Але суть питання: без глобального вливання фінансів в економіку України, от саме такий момент, це здається, ну якби як. Під час часи Великої депресії в Америці. Що вони зробили? Або недавні приклади. Ковід. Ковід. Зупинилася економіка. Америка, Європа мала можливість надрукувати гроші. Ну, тому що, ну, так сталося з точки зору того, що світовою фінансовою одиницею є долар. Вони друкували в тих межах, в яких це дозволялося, мовно кажучи, щоб не сильно обвалити той самий свій долар і таке інше, щоб до нього довіру. І вони в певних межах. І Трамп надрукував 2 мільярди. І Байден надрукував 2 мільярди в свій час. Трильйони, кажу, мільярди. Трильйони. Відповідно до того об'єму доларів, які були, воно вплинуло на інфляцію долара, воно вплинуло на зменшення кількості робочих місць, але тепер головним бенефіціаром, до речі, вони зараз відшкодують буквально років за два. Дивіться, окрім будівельного. Ці трильйони, знаєте чому? Тому що основний бенефіціар, основний вигодонабувач, виходить, Америка. Не тому, що, ну, я не хочу, це без звинувачення абсолютно, так сталося. Чому? Тому що споживаючи їхню зброю за рахунок ВПК. Їхнє ВПК зараз буде рости, тому що довіру до зараз весь світ оцінює довіру до зброї. По-перше, хоче доозброїтися, а по-друге, довіра до зброї, до високих технологій. Черга, починаючи від всяких джевелінів там на 5 років, хімерси, стінгери почали. Стінгери 15 років тому перестали випускати. Зараз знову відновили виробництво стінгерів. І пішло, і поїхало. І плюс високоточна зброя. І в Америці почався ріст. Збільшення кількості робочих місць – це в них основний показник, кількість робочих місць. Причому такі, знаєте, високотехнологічних робочих місць за рахунок якраз роботи ВПК в частині оцих високих технологій, в першу чергу військових технологій. Вони подвійного призначення, бо очевидно, якщо зв'язок, то він і військовий, і не військовий. Якщо якась там система там чогось наведення, то вона може бути як і в будівництві примінена для будівництва, так і якогось там, ну, умовно кажучи, розумієте, що якщо чіпи, це і мікроелектроніка побутова, і військова в тому числі, так і пішло, поїхало. Багато хто нашим експертам, і, зокрема, і міністерствам, закидав про те, що чому в Україні досі не було патронного заводу. От по цей день, фактично, так, ми все закуповуємо за кордону. А ну, ми ж могли будувати, окрім космічних літаків, і мрії, і робити якусь зброю. Дивіться, причина цьому – корупція. Інвестори патронного заводу ходили тут в Україні роками. Більше того, було три земельні ділянки, де вони могли це зробити. Одна з них на Волині. Одна на Львівщині, і одна, здається, чи дві на Львівщині, і одна на Волині. Де вони розглядали варіант, бо це треба, щоб були відповідні електричні потужності, земля, наявність так там людських ресурсів, щоб людина могла, щоб людей на завод могла. Виняткове питання корупції. Бо урядовці, які рішення приймали, в першу чергу хотіли що? Це що я називаю корупцією, мовно кажучи. Саме тому не відбувся патронний завод. До речі, можливо, й добре, що не відбувся, дивлячись зараз, бо якби його зробили на першому поверсі десь, його а не в підземеллі, то його б підірвали першою ракетою. Але знову ж таки, краще б його зробили. Ну, все ж таки, чи починали б робити. Ну, бо вже зараз ми розуміємо, що такого типу виробництва де б десь ховати, не знаю, в підземеллях, в бункерах, в горах чи ще десь, щоб там, ну, щоб воно не було зруйновано. Саме такого типу виробництва критично важливі, власне кажучи, для військової промисловості. Тому що не по всіх наших військових заводах стрельнули вони. Дивіться, я повертаюся. Вони не стрельнули по тих заводах, де були величезні мінус поверхи, так звані, да? Тобто підвальний, перший, другий рівень під землею. Бо нульові поверхи, фактично. Да. Ну, підвальні так звані приміщення, чи як їх назвати, ну, мінус поверхів, мовно кажучи, де виробництво було заховано, бо туди вони не могли добити.
Вони це не могли зруйнувати. То з тої точки зору, що буде пошкоджений зверху якийсь корпус, в якому не стоїть обладнання, бо все воно сковане там. Тому вони не по всіх військових заводах стріляли, бо вони точно знали вже ситуацію, ну де даремно спалять свої ракети і не буде користі. Ви знаєте, ви сказали про глобальний такий будівельний проект. Я надіюся, що хтось підхопить цю ідею. Не знаю, можливо, десь на озброєння її розпочне говорити. Це питання прем'єр-міністра. Окрім будівельного напрямку, ось просто люди зараз не мають роботи. Я впевнена, що ви знаєте навіть цифри, скільки людей сьогодні в Україні не задіяні роботою і скільки хотіли б розпочати свій бізнес в цей період війни. От дивіться, абсолютно точні, коректні цифри, тому що вони взяті з відповідних досліджень. Очевидно, я взяв тільки один напрямок. Я не взяв напрямок підприємництва і бізнесу, тобто те, що люди хотіли б десь почати свою діяльність. Тепер стосовно цифр. Якщо ми беремо за 100% людей, то тільки 59% з початку війни мають роботу. Це за станом на кінець липня. 59%. Із них 30% як працювало, так і працюють. 19% чи близько того, в них робота стала така більш стихійна. То є, то нема, але в цілому вони працюють менше, але в цілому працюють. І 6% змінили роботу взагалі. Із тих, що лишилося, виявляється, що 45% хотіли б займатися підприємництвом. Бо ці гроші, про які я кажу, на будівництво, в тому числі частково, треба, щоб була можливість людям давати якісь мікрокредити на створення бізнесу. Якісь стартапи, яких називають. Якісь стартапи, так. Але це повинні бути масштабні стартапи, масові стартапи. Без того, щоб тут бігати за людьми, умовно кажучи, якщо хтось прогорів, щоб з нього вже вимагати ці гроші. Да, там повинні бути лояльні, там повинні, по-перше, бути низькі відсотки, по-друге, повинні бути лояльні. Да, людина ці гроші, повинна вернути, але не на протязі місяця чи два. Там давати 10 років чи скільки, щоб вона могла відробити, навіть якщо вона, якщо вона буде втрачати потужності, вона їх могла на з якимись пільговим періодом, умовно кажучи. Цей напрямок, далі, фінансування сільського господарства, все ж таки. Кредитування сільського господарства також. На техніку, тобто, на все. Напрямків, куди скерувати фінанси, є достатньо багато. Просто я беру самі такі масштабні, що будівництво – це масштабніший напрямок, де можна задіяти вільні руки. Ті, що вивільнилися в нас, ті, що сюди люди приїхали зі Сходу, наші будівельники втратили роботу. Тому що, очевидно, якщо нема покупця, який купує квартиру, чи житло, чи ще щось там таке, так, то, відповідно, все. Фірма не будує, не працює. Це величезні проблеми, тому що вона ж має якісь і кредити, треба банку гасити. Багато взагалі є зруйнованих бізнесів, де на папері фірма є, умовно кажучи, там сітка магазинів на Сході чи десь там, вони які зруйновані. А в нього одні борги. За товар треба заплатити, банку кредит треба заплатити, все, а людина нічого не може. І, відповідно, постраждали всі галузі. Банки ж теж не жирують, тому що із-за того, що пропали в них клієнти з грішми, мовно кажучи, то все, в них є які теж зобов'язання в банків, тому ніхто не жирує на сьогоднішній день в Україні. Але якраз ключова задача влади була в тому, щоб зрозуміти це все. І знайти гроші, оце ключове. І піти, це ж гроші не дають під слово. Треба це все обрахувати, треба це все викласти в документах, треба це все викласти в обґрунтуваннях. Під обґрунтування грошей в світі отак от. Їх кури не клюють, але їх не дають просто так, щоб просто десь віддати. Їх дають під якісь програми. От я чого, власне, енергомодернізація? Тому що це програма, окупна програма. Ми знаємо навіть проект по Невку, ви знаєте, про утеплення приміщень, за зменшення викидів СО2, тобто це є все, за собою тягне, плюс ще екологічна програма. Плюс ці кредити треба було розповсюдити певним чином, якщо я кажу за кредитування такого, плюс ці, наприклад, на приватні домогосподарства. Тому що термомодернізуючий будинок, треба міняти там всі вікна. Яким чином заставити людину поміняти вікно? Тож, бо того не будеш бити, правильно? Виключно фінансами. А треба було давати людині під 0% чи під 1% гроші, якщо вона не має гроші на заміну вікон, бо це її приватні, її вікна, стіни, да, за рахунок держави, мовно кажучи, а вікна, то питання самої людини. Так от, стимулювати і поміняти це вікно, це означає, наприклад, диференціювати ставку за комунальні послуги. Той, хто поміняв, платить дешевше. Той, хто не поміняв, платить дорожче. І тоді людина, коли порахує, що вона за півроку, мовно кажучи, може за те, що вона переплатить комунальні послуги, вона з задоволенням візьме кредит 0,5%, поміняє собі вікна. Вона заінтересована в тому це зробити.
А це вже додатково, умовно кажучи. Ну, тобто, це така багатогранна річ, яку треба продумувати, прописувати з точки зору як внутрішнього, як воно мало би бути. Да? Бо це ж за цим що стоїть? Це ж не просто треба, щоб була програма, треба, щоб були фінанси, треба провести відповідні якісь швидкі тендери, бо це ж все тендерні процедури відповідні. Проектно-кошторисних документацій. І швидко робити. На це не можна тратити, ну, там, півроку. На це має максимум йти місяць-два. Бажано тижні взагалі, щоб це настільки була швидка процедура, щоб дати людям роботу і щоб цей процес почати. Бо це така робота, це і зимою можна займати термомодернізацію, якщо, допустимо, дозволяють погодні мови. Я беру такий термін, тому що це, ну, зрозумілий термін для всіх, бо це, ну, і не тільки там стосується там, ну, там, стін. Це стосується і перекриттів різних. Ну, електрики, та тут можна додумати. Ну, і утеплення дахів, в тому числі, і перекриття будинків, і таке інше, бо те тече, та покрівля вже така, що, ну, це така масштабна повинна була бути річ, і про неї треба було думати в березні місяці. Добре, відкинемо ідею, ну, не подумали наші представники у владі, а що робити зараз людям? Дивіться, от просто, знаєте, не хочеться нікого лякати, але все ж таки, ви з такої, знаєте, економічної точки зору, зі своїм багажем, як дивитися на перспективу? Ось тих понад 40%, які хочуть займатися підприємництвом, а нині воно реальне взагалі, без підтримки з боку держави і без цих кредитів. Але так, бачите, не дуже песимістично. Бачите, якщо людина не має де взяти стартового капіталу, хоч елементарного, то це для людини проблемно. Бо той, хто абсолютно переконаний в собі, то він десь знаходить. Він може має якусь машину свою чи батька і просить, що давай продати, я візьму ці гроші, там вкладу в той чи інший напрям, і воно мені там повернеться і окупиться. Взяти гектар землі чи два, і там вирощувати якусь монокультуру. Ну, умовно кажучи, там капусту. Він собі вичитав, що чи був на роботі, десь там збирав врожай, побачив, як там все робиться, і розуміє, що можна збирати два, то й три врожаї капусти в рік на тій ділянці. Ну, треба там сивозміну, ясна справа, робити. Ну, але, по крайній мірі, я взяв так для чогось там. І продавати так от, її в місцевих формах. Витрати на гектар достатньо високі. На один гектар. А один гектар – це таке питання. Ну, я взяв дані ситуації, допустимо, напрям сільського господарства, АПК. Тому тут питання достатньо таке важке з точки зору правильно порахувати і правильно почати. Ну, бо я взяв АПК, можуть бути різні. Хтось може там машинку швейну купити з подружкою, щось там почати шити, продавати. Хтось, ну, це взагалі таке порівняно. Хтось захоче відкрити кав'ярню, яких нині сьогодні дуже багато. Дуже багато кав'ярень. І люди починають цей бізнес знову, один закривається, другий продовжується. Ну, це достатньо, як з моєї точки зору, достатньо невдале вкладення. А от, до речі, а на що би ви порадили вкласти людям гроші нині? Хто їх має? Не пораджу ні на що. Це питання кожного. Це питання кожного – думати, мати якусь свою тему, хто чим займається, і, ну, цим і займатися. Тут немає взагалі такої універсальної поради. Кожна людина являється носієм робочої сили. Ну, це вартість тієї робочої сили, яка може згенерувати та чи інша людина. Інтелектуального розуму плюс. Ну, в когось інтелектуальна праця, в когось фізична праця. Я беру середня, ніби як температура по лікарні, середні такі цифри. Чого так Угорщина билася за оцей закон? З двох причин. По-перше, вона імперія угорська, коли вона мовний закон так сильно торпедувала. А по-друге, угорці, кінчаючи українські школи, не знаючи української мови, зразу йшли в Угорщину, і вони, умовно кажучи, з кожним, хто до них приїжджав, 100 тисяч доларів. Вони фінансували якісь підручники всі-навсі угорські, якісь там мізерні якісь витрати, гранти на ті школи. Україна вкладала все інше, і за 99%, ну, за 1% витрат, які вони несли, умовно кажучи, вони одержували 100%. Ну, тому вони билися і за фінанси в тому числі, ну, і за імперськість свою. Але я кажу, без звинувачень, я взяв Польщу, це саме стосується Німеччини і будь-якої іншої країни. Італії, де купа українців не без Італії, пані, будь-кого іншого, не витрачаючи грошей на підготовку тієї людини, на її вирощення, на її, так скажімо, щоб вона стала, ну, те, що називається працездатною людиною вже, так, вони одержують величезний ресурс, тому вони в тому заінтересовані. Так, вони не заінтересовані, вони не можуть перетравити, мовно кажучи, зразу дуже багато. Але те, що дає ми, як Україна, з якої їдуть трудові ресурси, це вони задоволені перетравлюють. І Німеччина, і Польща.
Тому що приїжджає людина, починає працювати, вона починає створювати валовий внутрішній продукт тієї держави. І та зарплата, яку одержує людина, складає те, що я вам казав, 1/5. ВВП створюється 100%, а на оплату праці, на все інше, в податках 20%. Але я думаю, що на зарплату перенесемося, то там ще буде менше, ніж 20%, бо в тому числі там і зарплата на податок. Тобто там зарплата буде 15%, мовно кажучи. Розумієте, да? яка виникає ситуація. І якщо держава росте і потребує росту трудових ресурсів, то вона заінтересована в тому. Поляки... Уже зараз вони кажуть, що те, що ми потратили на переселенців чи біженців з України, це значно менше, ніж ми одержали росту. Ті люди, які приїхали, ми їм там даємо, умовно кажучи, навіть допомогу даємо, 300-400, умовно кажучи, в порахунку, вони там дають злотів, в порахунку навіть долари, якщо ми це скажемо, 300-400, то все одно людина зразу йде на роботу і тратить більше. Тому що вона плюс діти, треба йти заробляти більше, бо треба і платити за житло, і харчування, і транспорт, і все інше, і комунальні послуги, так? Ефект значно більший. Тому я це чому привів? Оте, що я казав, що держава повинна була любою ціною забезпечити фінансування, щоб зменшити кількість людей, які працюють там, щоб вернути українців назад. Назад максимально, ну це в основному жіноче населення, але ну жінки в основному поїхали, бо чоловіки тут ніби. Але ну це все пов'язано, це все сильно пов'язано, бо і жінки сюди приїдуть. Якщо чоловік має роботу, то і жінка сюди вернеться з дитиною. Це все дуже сильно пов'язано. І це другий чинник, чому треба було цьому приділити увагу. Бо це не тільки питання фінансів, є носії робочої сили, які поїхали, вернути людей назад. Бо у нас страшенна демографічна проблема у зв'язку з цим. Бо це все базується на наших успіхах ЗСУ у війні. Ситуація застабілізувалась приблизно у квітні. Да, Росія перла, да, наступала, да, ми несли в гарячу пору травень, червень, коли навіть снарядів там не було чим стріляти, і в основному наша піхота трималася на своїх плечах і навіть збільшеними такими витратами, як зараз пишуть, бо зараз в нас достатньо мінімальні, ну як для війни, мінімальні витрати наших воїнів. Але тим не менше фронт застабілізувався, було видно, що Росія не досягне успіху. Все, спокійна частина України, мирна частина України повинна максимально працювати. Оце ключове було завдання для уряду. Ключове завдання, ну, крім забезпечення війни, ну, забезпечення війни, розуміємо, Міноборони, волонтери на собі тягнуть величезну частку, а все інше уряд. Це була ключова задача. З нею, я вважаю, не справилися. Два бали по підземельній системі за це. Якщо, бо тут треба брати, відділяти Національний банк, бо ж економічна політика держави – це ж питання, грошово-економічна політика – це Національний банк, просто економічна політика – це уряд. Національний банк спрацював приблизно на 4, я б їм так поставив. А тут у нас були, бачили, які ми проблеми були у зв'язку з неправильним. З паливом зробили проблему, палив на голому місці. На голому місці зробили проблему, умовно кажучи. Добре, що потім правильно розрулили. Вже немає проблеми. Але місяць розрулювали. Майже місяць, навіть з. Ну тому що затягнули з вирішенням. Якби бо почали адміністративно втручатися в ціноутворення. Ми б мали м'якші наслідки, ніж там бензин по 51-2 гривні, а солярка 56-57 грам. Ми мали б менші наслідки, ми мали б меншу ціну, якби зразу не почали втручатися в питання ціноутворення. Дивіться, я все ж таки з надією на сам кінець. От так, щоб, знаєте, підсумувати, чи є надія в Україні для те, щоб вони звернулися все ж таки до міжнародних партнерів з якоюсь допомогою, чи ви вірите в те? От я, наприклад, не можу сказати дослівно, про що говорили на засіданні в Швейцарії в Лугано, але про відновлення України говорили. І дуже довго говорили, що нас чекає майже якісь, знаєте, перезапуски, відбудова. Як ви дивитеся на це? Буде практично в нас щось? От те, що ви навіть розповідаєте, може ви десь між рядків в законодавчих актах про це прочитали? Дивіться. Перезапак і відбудова буде. Але тут треба розуміти, що це гроші приватних інвесторів, які прийдуть тільки по факту завершення війни, по факту перемоги. Раніше вони не прийдуть. Приватний інвестор не прийде, і ці гроші не прийдуть. А тут якраз, ну, оцей, знаєте, якби, це мертва зона. Да? Йде війна, там бо завершення ми виграємо. А оце треба заповнити грішми. Ключове завдання держави, у держав, влади, власне кажучи, це було над цим працювати.
Ну, я то ніби кажу, що ну, я переконаний, що це можна було зробити. Це не пізно ще зараз робити. Ну, вже трошки запізненням це, ну, це над цим все одно треба працювати. Бо треба розуміти, що навіть Україна надіється, бо вони, мені так здається, вони почувають на лаврах, ага, російські активи арештовані, до нас вони прийдуть. Це про репарації, які ми маємо чекати. І про... Це прийде через 5 років або через 10. Чому? Тому що там є, ну, це ж правові держави. І якщо в когось щось забрали, то й почне судитися. І щоб це законодавство їх не спрацювало, щоб суди відбулися, і це все, це 5 років на це піде. Щоб ці гроші, арештовані активи, прийшли до нас. Так от, коли вони прийдуть, тоді треба гасити ці кредити, які ми зараз, під ці арештовані активи візьмемо. Ну, кредити чи гранти, ну, в більшій мірі кредити я маю на увазі. Бо це, на це не треба, чуда не буде. Ну, умовно кажучи, в першу чергу будуть дивитися на приватних інвесторів. Якщо приватний інвестор йде, вкладає гроші у відбудову і все інше, все добре в державі. Рейтинги відповідні, прийдуть, грішми зальють тоді державу. Україну мається на увазі. Да, нам дадуть фонди. Я ж кажу, тут ще дуже важливий момент, те, що я починав вже казати. Бюджетний процес. От чому програма ленд-лізу не працює? Ну, ми чекаємо. Запрацює з 1 жовтня. Так. Попросто, тому що з 1 жовтня в Америці починається бюджет нового року. Всього-навсього. Вони нас запишуть в бюджет, і нам тоді буде легше, простіше, бо ми вже в бюджеті є. А зараз їм треба придумувати, звідки взяти, куди перенести. Тому вони нам так і капають. Там півмільярда Америка, там мільярд. Вони на тій програмі зекономили. Дивляться, та програма, на тій програмі можна зекономити, перекинути на Україну гроші. Так само Європейський Союз робить. Ще десь гальмують навіть чиновники, і на це теж треба розуміти, що питання гальмується, умовно кажучи. Ну, тобто, з точки зору бюджетного процесу вже на наступний рік нам буде легше, нас там повписують, там, тому що наші працюють, а тут якраз оцей мертвий період цього року. Ну і плюс статус кандидата в ЄС, який ми теж отримали, теж нам щось дасть. Щось допоможе, так. Ми потрапимо нібито в ті програми, які фінансуються для таких членів, як ми, фактично. Я взагалі надіюся, що ми будемо через 10 років в Європейському Союзі і будемо говорити з вами про європейське майбутнє. Тю на вас. Інвестиціями. Не 10 років. Швидше. 3 або 5 максимум. Все. Загадуємо. 10 років це забагато. Загадуємо. Ну, я так жартую, мені хотілося б, щоб це було швидше, тому що ну, це певним чином так, те саме, що стосується, допустимо, НАТО. До речі, тут ще одне опитування можу вам привести. Коли питають, які ваші перспективи стосовно проживання в Україні? Люди кажуть, при цій ситуації тільки 48% хочуть жити в Україні. Припинення бойових дій – цифра виростає до 55%. Перемога України у війні – 77%. Вступ України в НАТО – 85-86%. Я цей приклад привів чого? Тому що ми говоримо за участь в Європейському Союзі, але є безпекова складова, це, умовно кажучи, безпека України. Ну це я умовно кажу НАТО, тому що якщо ми виграємо війну, у нас буде сильна армія, то ми можемо навіть регіональний союз тут створити з Польщею, Прибалтикою, і ще якусь ядерну державу, Великобританію, наприклад, чи ще щось таке. Можемо якесь таке міні-НАТО створити, хоча хотілося попасти в те НАТО, яке є, тому що воно велике, потужне, воно зараз перероджується певним чином з точки зору, ну, якби, більш дієвої структури. І бо, говорять про Джонсона, який може Тут знову ж таки, говорячи і про трудові ресурси, і про війну, якби Росія напала на Україну, в неї ж була одна ідея. Вони розуміли, що нелояльних українців 1-2 мільйон. Вони хотіли знищити, ну, те, що вони хочуть знищити їм, і їм не ціна і 40 мільйонів, всіх нас знищити. То в них було питання, знищити на актив 1-2 мільйони українців, а решта Україна стає лояльною, вона вливається в Росію, і вони одержують плюс 40 мільйонів населення, із яких мільйон, те, що в нас зараз армію. Вони б набрали, якби вони, не дай би Бог, виграли війну, вони б силами виключно українців, вони б, ну, чуть-чуть розмішали б там Бурятію чи ще чого. Вони б напали нашими зусиллями на Прибалтику, можливо, на Польщу, але точно почали б відновлювати Радянський Союз. Точно на країни Середньої Азії, на Казахстан силами України. Так само, як зараз вони стараються з нами воювати силами мобілізованих ДНР і ЛНР. Тому це питання, знаєте, для нас питання життя і смерті взагалі. Те, що ми опираємося цій заразі,
російські мається на увазі, їхнім амбіціям. В них саме таке було в голові. Завоювати нас – це не тільки ресурси природи, які є в Україні, а це й ресурси людей. І нашими зусиллями всі війни, які вела Росія, вона вигравала виключно за рахунок того, що там воювали в основному. Ми ж бачимо, яка зараз якість воїна українця і якість воїна так званого росіянина. Це різна якість. Угу. І коли ми зараз подивимося ще з часів царя-батюшки, мовно кажучи, коли було, всі війни вони вигравали за рахунок якраз того, що в тому складі воювали українці. І це величезне, те, що вони щоки надувають, там, що ми там без українців, нічого подібного. Всі війни вигравали за рахунок якраз українців, тому що в нас абсолютно інша ментальність, абсолютно інша психологія і абсолютно інше відношення до будь-якої справи, в тому числі військової справи. Тому те, що це, знаєте, таке щось знамення звище, що ми так вдало воюємо і так вдало опираємося, мовно кажучи, і ми в кінці кінців переможемо цю страшенну навалу азіатську, яка йде на нас, умовно кажучи, яка на нас напала з метою нас, таке було російське слово, знаєте, поработіть, підкорити. Знищити. І знищити в великій мірі знищити нас. Мені подобається, до речі, ваш такий акорд про те, що ми обов'язково переможемо. І ось ви знаєте, мені хочеться загадати, не за 10 років, а за років 3 станемо економічно успішними. Скажіть, що ви в це вірите? Не, я в це вірю. 3 плюс-мінус. Дивіться, ми економічно успішними повинні стати на протязі абсолютно короткого терміну по завершенню війни. До речі, тут друга задача влади. На той момент повинні бути підготовлені, проведені відповідні реформи. Тому що, знову ж таки, будуть дивитися, як судять наші суди, чи не відбирають вони власність, яка в нас економічна політика, яка в нас судова влада, яка в нас захист прав власності, чи інвесторів, і так пішло, і поїхало. У нас це поки що все недо. На момент закінчення війни ці всі реформи треба завершити. Завершити? Бо не треба чекати манни небесної, що до нас попруть сюди інвестори. Якщо вони будуть бачити погану ситуацію з захистом прав власності інвестора, ніхто не прийде. Ось на цьому ми 3 крапки поставимо. Пан Олександр Сверида, я вам дякую за інтерв'ю. Усім хочу сказати, що говорила насправді дуже багато від стартапу, політики, від того, що потрібно нині Україні, аби перезапуститися. І ви знаєте, я чомусь вірю, що воно так і буде. Тому що погодьтеся, будь-яка ідея, яка сьогодні випущена в ефір, по той бік екрану, може мати, знаєте, такий паросток із того зерна, який проросте. Адже погодьтеся, інвестиції Україні потрібні, адже ми залишаємося тут жити. Будьте з 12-м інформаційним, не перемикайте. І бережіть себе. Побачу. Слава Україні, слава нації і слава ЗСУ. Слава героям.